Є у нас ще й комунальні служби у нашому місті, всі ми це знаємо, але, на жаль, інколи трапляється так, що вони не впоралися. І от обурилися люди, вони вийшли на вулиці обурені, бо на проспекті по Вітрофлотському, саме там вони його перекрили, бо в їхніх житлах відсутнє опалення. І на місці перебуває наша журналістка Соня Григорчук, вона детальніше спілкується з людьми і нам все розповість. Соня, привіт тобі. А що там? Ні, бачу, автівки рухаються. Чи це Воздухофлотський проспект? Так, ні. Це не Воздухофлотський. А ну розповідай, де ти стоїш? По Вітрофлотській. Де це? По Вітрофлотській, так. Женю, вітаю тебе. Ми на Повітрофлотському проспекті, ти не помиляєшся. І справді, нині за моєю спиною нікого немає, але всі люди зібралися ось тут, ми вам їх покажемо. І акція насправді триває. Просто, бачите, холодно на вулиці, але холодно і в їх будинках. Мешканці саме будинку номер 74 та 78 Повітрофлотського проспекту роздратовані, змучені вже тим, що у них постійні проблеми з опаленням, це вони щорічні. І, як бачите, ось вони такими хвилями виходять, власне, на перехід. Обрали спеціально нерегульований пішохідний перехід, аби не порушувати правил, не стояти на червоне світло і так далі. Власне, не мають жодних гасел, не мають, нічого не скандують, бачите, не малюють плакатів. У них, можливо, така акція протесту злегка тиха, але сьогодні їхній голос – це автівки, які змушені стояти, які не дуже розуміють, що відбувається. Тож, коли кермувальники під'їжджають, вони, як правило, починають дуже гучно сигналити, дехто виходить з автівок, дехто… така дуже різна реакція у столичних водіїв, ось чуєте навіть, дуже голосно. Дехто витягує там руку з квитками на літак, показує, що хтось поспішає, дехто навпаки старається просто тиснути на газ у сподіваннях, що люди розійдуться, але вони не розходяться. Тоді починається таке дуже екстрене гальмування, але дехто все ж таки протискається через людей, вони змушені розходитись, оскільки все ж бояться за своє здоров'я. І саме тому одна з мешканок викликала поліцію на підтримку акції мирного протесту. Тож з нами чергує патрульна поліція, яка слідкує, аби нікому не зашкодили, бачите, ходить разом із ними. І я вам дуже коротко нагадаю, власне, що сталося і в чому, власне, конфлікт. Котельня, яка обслуговує будинки 74 та 78 проспекту Повітрофлотського, вона досі належить аеропорту Жуляни. А ось будинки після розпаду СРСР пішли під владу міста. І зараз з постачанням опалення в ці будинки регулярні перебої. Тобто опалювальний сезон починається пізніше, самого опалення може взагалі не бути. У компанії «Жуляни», яка за це відповідає. Вчора був наш журналіст Тарас Федірко, розпитував, у чому справа, і вони сказали, що в людей є борги, але ми розпитали їх про це, і ось що почули. Давайте послухаємо пряму мову. А в нас все заплачено, і у нас на будинку, можливо, хтось зняв, але бумажки, з кого борги, немає. Можливо, таке теж бути, що хтось просто познімав ці борги. Але з боргами, це з людьми треба конкретно розмовляти і казати їм, щоб вони виплачували якось реконструкцію. Вони, ті люди, які мали борги, нехай вони треба, щоб вони заплатили або суд подавати на них. Ну, по закону, так же? Да. От, ми не повинні страждати за тих там десятків квартир, якщо тут більше 100 квартир у нас, страждати люди за них. І, власне, також хотілося б зазначити, що сума боргів, яку називає нині «Украерорух», який, власне, обслуговує котельню, це близько 300 тисяч гривень. Хоча ось мешканці кажуть, що є інколи листочки з боргами, проте таких цифр вони особисто не бачили. І ось люди, які сьогодні на мітингу, усі стверджують, що вони свої борги виплачують. Навіть була жіночка пані Лідія, вона нам показала свої платіжки і каже, що платіжки приходять, власне, на керуючу компанію району. І вона вважає, що саме керуюча компанія має вирішити з «Украерорухом» питання цього опалення. Щодо, власне, мітингу, то і його часу. Не знаємо, скільки він ще буде тривати. Люди вже, здавалося, хотіли піти, хтось змерз, то ні, але потім вирішили, що
знову ж таки, в будинках і так холодно. І ось вони то виходять, то заходять, бо їм все ж стає трошки шкода наших кермувальників столичних, особливо якщо їде раптом швидка, вони кажуть, що раптом комусь дуже потрібна допомога і пропускають її. Тобто роблять такі тимчасові блокади, просто хочуть, аби їх врешті почули, бо їм набридло, що їх уже так багато років ігнорують. Ось така у мене інформація. Колеги, повертаємось до вас.